Сьогодні ми спробуємо розробити персонажа та деяку композицію на задньому плані. В якості прикладу ми будемо використовувати щось на кшталт ось такого персонажу папуги. А отже, перш ніж почати розробку, нам потрібно бачити референс перед собою. Почнемо розробку нашого персонажа з утворення форми для, наприклад, крила нашого об'єкту. Будемо користуватись кривою Bezier під час створення. Задамо якості кольору ось такий варіант та трохи відкривуємо це отримане крило. Якщо ось тут у нас симетричні вузли не до снаги, ми будемо використовувати ось такий тип узла, де ви маєте змогу окремо керувати окремим важелем відповідно. Ну, приблизно нехай ще це щось буде на кшталт ось такого, а ось тут ми навпаки спробуємо розробити вузол симетричності для того, щоб надати більш згладженої форми. Нашому об'єкту. Ось тут у нас є згиби. Скористаємось ось таким типом вузлів, щоб утворити ось такий згладжений контур. Розробили. Далі створимо за допомогою тієї ж самої кривої Bezier форму для нашого об'єкту, тобто тіло нашої майбутньої папуги. Спочатку розробимо якусь ось таку частину, далі зробимо щось на кшталт хвоста, та ось тут почнемо розробляти елементи ось таки, залємо відповідним кольором. Далі трохи допрацюємо інструментом форми для того, щоб ось тут контур був трохи згладніший. Наприклад, щось на кшталт ось такого. А далі ми з вами розробимо дещо іншим кольором ось це крило. Встановимо його на передній план та налаштуємо його. За потреби ми це крило теж будемо допрацьовувати. Ось цей елемент, якщо у нас його не вистачає, ми його трохи тут будемо доналаштовувати. Нехай ось таким чином. Ось таким чином.
та ось таким чином. Ну, приблизно щось на кшталт ось такого об'єкту. Ось тут ми трошки це підрівняємо, розробивши ось такий контур. Далі, наприклад, ми розробимо ще частину ніг, використовуючи інструмент той ж самий кривий Bezier. Наприклад, зробимо трикутник, зафарбуємо його та скористаємось сегментами викривлення для того, щоб надати більш згладженої форми нашому трикутнику. Ну, щось на кшталт ось такого. Дублюємо, трохи обертаємо, встановлюємо на задній план обидва елемента. Далі нам потрібно буде трохи проробити майбутню голову. Отже, я скористаюсь ще раз інструментом крива Bezier для того, щоб ось тут розробити щось на кшталт ось такої форми. Ми скористаємось іншим кольором. Колір щось на кшталт ось такого нехай буде. Та да, налаштовуємо тут вузли потрібні якось ось таким чином. Та далі будемо розробляти форму, майбутню форму для голови нашої папуги. Тут потрібно теж за потреби базову форму трохи відкоригувати. Більш згладжений контур будемо розробляти потихеньку. Далі будемо розробляти контур для цього елементу. Теж більш згладжений варіант. Так, тут потрібен це ж ось такий варіантик для форми. Вже ж згодом ми будемо цю форму і далі редагувати. Та й кольори теж трохи, мабуть, потрібно буде підбирати. Створимо ще один елемент нашої папуги, що буде містити базову форму для кльова цієї папуги, щось на кшталт ось такого, ось такого. Та ми цей контур замкнемо, скористаємось з таким кольором, наприклад, та далі
Налаштовуємо базову формочку. Нам потрібен тут якийсь ось такий згладжений вузол. Тут ми трохи навпаки розробимо. Тут ми збільшимо форму. І знизу нам потрібно теж щось з цим елементом буде робити, щоб більш згладжену форму отримувати. Щось на кшталт ось такої форми. А тут ми цей елемент ось таким чином налаштуємо, нібито, щоб казалося, що вони починаються у єдиній точці. А нам потрібно буде трохи цей елемент збільшити. Приблизно щось на кшталт ось такої форми. Нашої попуги щось на кшталт ось такого. Я трохи збільшу масштаб цього елемента, мабуть, ось таким чином. Це трохи збільшимо та відповідним чином розташуємо. Так. Приблизно щось вже потихеньку у нас створюється. А далі ось тут цю форму потрібно більш детально доробляти. Щоб не було якихось перегибів дуже бачних. Далі створимо глаз, око, зажатою клавішою Ctrl, встановимо приблизно десь ось сюди. Так, цей елемент теж тут чогось він якось дивно виглядає. Ми спробуємо його теж вирівняти. А, так, повертаючись до нашого ока, нам потрібно буде збільшити дещо цей розмір та скористуватись відповідно кольором щось на кшталт, мабуть, ось такого кольору приблизно. Та внутрішню частину ми зальємо ось таким кольором. Ну, трохи. Створимо ще один елемент. Встановимо цей елемент до верхньої частини. Приберемо обводку та зальємо білим кольором, щоб отримати щось на кшталт ось такої форми нашого
бліку. Далі нам потрібно буде далі створювати деяку композицію. Цей елемент я взагалі згрупую, ну, трохи зменшу з таким чином, да? А ось тут можливо обидва ці елемента потрібно було змінити. Але це ми зробимо згодом. Далі розробимо на задньому плані, у нас буде якесь дерево рости. Отже, ось наше дерево. Трохи збільшується протягом цього елементу. Бачите, я вийшов за межі листа. Під час створення цього елементу, наприклад, нехай цей колір буде щось на кшталт ось такого, мабуть, даже потрібно було б темніший колір підібрати. Але це не дуже важливо. Ми приберемо обводку цього елементу. Розробимо на задньому плані деякі елементи цього дерева. Тим самим інструментом, яким ми звикли користуватись. Ось у нас якась частина зробили. Далі деякі дрібні елементи, ми можемо їх утворювати теж взагалі, можливо окремо щось утворювати, можливо користуватись тим самим інструментарієм. Ось тут у нас якісь гілочки нехай ростуть. Трохи ми ці форми згодом долаштуємо, щоб вони не були дуже дивними. Щось на кшталт ось таких елементів. Та ми ще один найбільший з об'єктів ось тут промалюємо. Частину гілки. Нехай вона у нас буде щось на кшталт ось тієї гілочки. Ми її дещо звузимо. Щоб вона нагадувала щось таке. Далі усі ці об'єкти можливо, наприклад, разом об'єднати для отримання ось такої геометрії, для того, щоб це можливо редагувати було одночасно, наприклад. Розробили цю геометрію.
на задньому плані трохи вона тут дивно виглядає. Ці елементи можливо посунути одночасно. Дотримайтесь тієї форми, яку вважаєте за доцільну. А отже, ми це зробили. Далі нам трохи потрібно буде повернутися до папуги, бо вона не зовсім тут домальована. У нас є ось тут такий елемент, який потрібно буде прокреслити. Цей елемент у нас нехай якогось такого жовтого кольору буде. До цього елементу ми додамо наступний інструмент. Елемент це якийсь перший коготок. Ми його теж жовтим кольором зробимо та налаштуємо відповідним чином, тому що він тут не вдався трохи. Наприклад, нехай він щось нагадує ось таке. Далі ми цей елемент просто здублюємо, щоб новий не прокреслювати, трохи зменшимо. Або, можливо, взагалі було не зменшувати його. І ось тут ми його Доробимо наступним чином. У нас тут повинна бути крива, яка там десь згибається на задньому плані. Щось на кшталт ось такого. Отже, ми тут це проробили. Далі нам потрібно приблизно те ж саме розробити для цього елементу. Я не замкнув тут контур. Та ми скористаємось ще раз дублюванням цих елементів, мабуть. Їх зменшимо значно. Та надамо відповідної форми. Ось наше кріплення для нашого пташка було розроблено. Далі нам трохи потрібно буде
уточнити ось тут края. Спершу ми це все розгрупуємо, звичайно. Беремо цей елемент. Та ось тут додамо дві опорних точки. Переведемо усі точки взагалі, мабуть, до криволінійних сегментів. А тут кут симетрії. Ну, приблизно ось так. Там це потрібно буде розгорнути, щоб у нас був згладжений контур наприкінці. Більш цікава фігурка була отримана. Ми цю попову зберемо та додамо до групи, щоб простіше було її виділяти. Мабуть, тут не пропорційне око в мене цей елемент. Мабуть, трохи потрібно було збільшити. Так, і ось цей елемент трохи ми тут відкоригуємо. Так, щось пішло не зовсім так. Ось таким чином, щоб у нас там не було якихось дивних проймів. Далі ми розробимо наступні елементи для того, щоб нашу попугу, ну, надати нашій попугі більш цікавого якогось варіанту розповсюдження. Ми спробуємо, наприклад, здублювати цей об'єкт. Ми його трохи зменшимо. Ось таким чином. Та цей об'єкт ми надамо. А, можливо, навіть ми не будемо його зменшувати. Здублювали. Надамо іншому кольору, наприклад, того ж жовтого кольору. Встановимо на те саме місце. Ось тут. І трохи мабуть, поділимо цей елемент навпіл, щоб у нас отримався такий, наприклад, додатковий контур. Мабуть, тут теж можливо створити щось симетричне для того, щоб цікавіше воно виглядало. Так, щось на кшталт ось такого. Розробимо ще один елемент. Я просто продублюю цей об'єкт. Теж встановлю його на те саме місце. Але ми скористаємось наданням іншого кольору. І далі я цей елемент ось тут додам додаткові точки та роз'єднаю контур.
роз'єднаю контур у двох місцях. Ці додаткові точки ми видалимо, а контур я зараз ось тут теж, мабуть, з'єднаю. Ось таким чином там ці точки ми об'єднаємо. Так, у нас повинен бути якийсь інший колір. Щось не бачу його. Зафарблення, щось я не об'єднав точки, мабуть. Ось воно, да? Колір повинен бути інший. Цей об'єкт на цьому ж місці ми використаємо, але надамо йому іншої форми. Так, у нас тут повинен бути згладжені вузли. Ось щось на кшталт ось такої форми. Ми тут розробимо. Цей елемент трохи посунемо. Так, щоб у нас було декілька варіантів цього розфарблення різноманітного. Ну, мабуть, щось на кшталт ось такого. Ось на кшталт ось такого. А ще тут що зайве? Зайве в мене обведення. Ось ці. Вони в мене були просто зайві. Тому ми їх приберемо. Так, я ще це зберегу. Далі. Можливо, ще попрацювати з цими елементами, але ми трохи пізніше до них повернемось. Нам потрібно зараз щось на задньому фоні розробити. Яким чином? Ну, ми окремо на холсті, наприклад, створимо щось на кшталт листів. Ось тут щось пішло не так, як завжди. Ми цей елемент ось таким розробимо. Це перший елемент. Ми його зафарбуємо ось таким. Та ми декілька таких елементів зробимо, щоб вони трішечки відрізнялися за формою. Трішечки, щоб вони відрізнялися за формою. Зараз ми цю форму трохи тут долаштуємо. Так, ось так. Щоб ці форми були більш органічнішими. А далі на цих листах ми утворимо щось на кшталт, ну, по-перше, там повинно бути якесь коріння, на якому цей лист буде закріплено. Ми скористаємось іншою товщиною. Та оберемо
якийсь колір. Товщину ми поки що будемо використовувати, але теж дещо різне. Більший листок, більша товщина. Ось. Трохи ми це посунемо. Та далі ми розробимо для цих листиків якусь структуру внутрішню. Це буде колір якийсь там зеленуватий. Так, це нехай буде зеленуватого кольору. Поки чому я об'єднав його з ось цим, трохи не розумію. Значить, не побачив. Ще раз. Зелений. І далі ми утворимо за допомогою цього об'єкту ось таке промишки. В цьому елементі та створимо щось таке саме і на цьому елементі. Ну, оскільки це для фону, ми будемо розробляти об'єкти. Їх можна зробити швидше та простіше. Вже об'єкти були розроблені, далі ми ці об'єкти виділимо та надамо їм відповідних кольорів та товщин. Розробили. А далі ці елементи ми окремо згрупуємо для того, щоб вони не розпадалися під час праці. І ці елементи ми будемо розташовувати протягом наших об'єктів, змінюючи їх форми та таке інше. Це буде у нас ось тут окремо жити. Ми будемо користуватись дублікатами цих елементів. Отже, у нас є якісь об'єкти, які будуть великими. Ну, звісно, на задньому плані якось розташовані. Ну, бажано, щоб у нас зчитувалась форма цих елементів. Тобто ми це будемо якимось чином дублювати, дзеркаляти, встановлювати у повинних потрібних для цього місцях та таке інше. На задньому плані
декілька варіацій, змінювати, обертати. Розташовувати. І таке інше. Ну, я думаю, що воно більш-менш все зрозуміло, як ми можемо це використовувати, накидувати до потрібних місць ці об'єкти. На задньому плані можливо розробити фон, за яким усе це буде відбуватися. Ось наш фон встановили на задній план і почали підбирати. Так, чомусь у мене усе це зникло. Це і так на задньому плані встановлено, де ж воно? Об'єкти. Так, приїхало. Це все повинно бути на 7-й сторінці. Я не побачив. І у нас тут цього приладу ось така фігня зробилася. Отже, ви більш-менш зрозуміли принципи нашої сьогоднішньої праці. Далі потрібно буде додавати елементи до заднього плану для того, щоб розробляти композицію. Ну, а на сьогодні час я бачу, що вже спливає. Дякую за увагу. Нехай вам щастить на все добре.